Отже, як ідуть справи на вулиці Грушевського? Аж тепер можу сказати, що справи йдуть добре. Воно здвинулося з мертвої точки і, як бачимо, почалася робота, почався цей ресайклінг. Я думаю, що підготовчі роботи на протязі 2-3 днів завершаться і думаю, що десь в середу зможна буде вже постелити асфальт тут і буде хороша, гарна вулиця для міста Надвірна. Всі роботи по будівництву виконуються по сучасній європейській технології. Навіть назви робіт по іноземному, ресайтинг і так далі. Назва фірми, що працює в Надвірні, товариство Vita Construction. Вся потужна техніка закордонного виробництва. Ремонт вулиці Грушевської буде проводитись з методом холодного ресайклінгу. Це означає, що ми старий матеріал відфрезеровуємо. Добавляємо до нього в'яжучі матеріали, в даному випадку це буде цемент, ущільнюємо, переплановуємо його. На цей момент вже зремонтовані дощеприймачі, значить ми забезпечимо правильне якісне водовідведення, щоб дорога служила, і потім будуть прокладатися два шари асфальтобетону, плюс відновлення бордюрів і тротуарів, виведення їх на відмітки. От така от технологія. Все трошки залежить від погоди, але я маю надію, що до вівторка будуть закінчені роботи по дорожній основі, от, по нижній частині якраз дорожнього одягу. От, четвер, максимум п'ятниця, ну, це обов'язково буде завершений перший шар асфальтобетону. От, і далі бордюри. І коли будуть готові бордюри і тротуари, буде це все накрито фінішним шаром асфальтобетону товщиною 5 см. Від радянської Надвірної не залишилось нічого. В Мальовничій долині на берегах річки Бистриці Надвірнянської виросло нове містечко європейського типу. Хоча роботи над містом вистачить ще на багато поколінь. Адже все це дуже коштовно. Скажімо, капітальний ремонт 3,5 тисяч квадратних метрів вулиці Грушевського коштує 2 111 000 гривень. Сьогодні перший святковий день для автомобілістів, для мешканців нашого міста. На вулицю Грушевського приїхала обіцяна техніка. І є ймовірність те, що ми на відсотків 70-80 до Гуцульського фестивалю зробимо основний шар ресайдингу 20 см і вирівнюючий шар асфальтобетону 6 см, що дасть можливість рухатися в нормальних умовах по вулиці Грушевського. Хочу сказати про те, що дана вулиця, яка обіцяна облавтодором у 2014 році, і сьогодні ми, коли говоримо про повну бездіяльність служби автомобільних доріг облавтодору, які просто знущаються над мешканцями нашого міста, де в цьому році жодної копійки на дороги державної і обласної і районної форми власності не виділено за виключенням коштів, які є сьогодні на вулиці Грушевського. Вулиця Грушевського буде фінансуватися з трьох джерел. Основне джерело – це державний бюджет, 1 450 000 за сприяння народного депутата, 450 – це кошти обласного бюджету за сприяння голови облдержадміністрації і 211 000 – це кошти бюджету нашого міста. Така бездіяльна структура, як служба автомобільних доріг, яка сьогодні усунулась від вирішення питань відновлення дорожньо-асфальтного покриття в всіх районах нашої області, говорить про те, що такої структури не потрібно.